Музика, дитячий сміх, радісні голоси та аромат смачного богричу у атмосфері добра та щастя у Великому Березному відбулося свято для дітвори. Вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо. Проводимо це третій рік, цю акцію, для діток з обмеженими можливостями. Тому що ми їх любимо і ми мусимо також їм давати свою любов і свою увагу. Кілька місяців тому пані Рима оголосила збір коштів. Назбирала з допомогою волонтерів понад 8 тисяч гривень. Всього 4 тисячі знадобилося, аби організувати веселище та солодкий стіл для дітвори. Долучилися до організації волонтери з Чехії. Пригощали закарпатську малечу солодкою ватою та попкорном. Хочемо служити дітям в дитячих будинках, бідним, зі школи-інтернат. То, що потребую, віші, харчування. Я прийняв Ісуса Христа в серце і Он мені дає на серце, аби ми служили дітям. А ми тут, на Україні. Не знаю, чому тут, але так. Під час заходу охочі могли взяти участь у різноманітних майстер-класах. Однак запрошені не тільки розважалися, а й навчалися творити добро, волонтерити. Браслети, потім емблемки всякі, наклейки, ручки і всякі таке. Гроші потім підуть на благодійність. А дітей на святкуванні чимало, і всі вони особливі. Вихованці будинків-інтернатів, сироти, діти із обмеженими фізичними можливостями. Всі як один кажуть, свято видалося на славу. Я граюся, граю в доганялки. Я приїхала поздравити концерт і розважатися. Я познайомилася з всіма. Я думаю, що всім дітям, що сюди прийшли, всім то подобається. Пані Лора, бабуся Олександра, наголошує на важливості таких свят. Жінка разом із донькою виховує двох діточок з обмеженими можливостями. Її внукам не давали шансів на життя. Однак нині вони тут. Дякую організаторам за можливість відпочити у родинному колі та ділиться своїм хистом супербабусі. Мені навіть говорили, не привикайте, тому що такі діти не живуть. А я сказала, я вам докажу, що він буде ходити, він буде жити. І слава Богу, ми живемо. Пані Риму тут добре знає кожен. Свято вона організовує вже третій рік поспіль. Свого часу жінка сама росла в інтернаті, тому добре знає, що таке жити без любові рідних. Я виросла в інтернатах і я хочу цим діткам допомагати і в житті, і за межі закладу навіть, підтримувати їх і навчати їх в житті. Завдяки Богу і людям добрим, які воспитали мене і наставили на добру путь. Так що я їм дякую, всім вихователям, які навчали і які навчили робити добро. Це саме головне. Завершили захід смачною вечерею. Залишок коштів, зібраних під час свята, планують витратити на потреби інтернатів.